Розпочинаємо вечірній інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви до нас приєдналися. І впродовж наступних 45 хвилин будемо мати, як на мене, важливу розмову з гостем нашої студії. Це Віталій Бала, політолог. Пане Віталію, ще раз добрий вечір. Добрий вечір. І ще раз дякую, що ви до нас прийшли. І, власне, розпочнемо з теми дня вчорашнього, і, власне, яка є, знову ж таки, темою дня сьогоднішнього. Та це так званий кремлівський список Сполучених Штатів Америки. Був оприлюднений він вчора, і вчора було з приводу нього багато заяв. І сьогодні, знову ж таки, з'являються нові подробиці. І з однієї з них я, власне, хочу розпочати, аби ми це обговорили. Йдеться про те, що кремлівський список Сполучених Штатів підмінили в останній момент. Про це повідомляє Atlantic Council. Тобто кремлівський список – це перелік наближених до Путіна росіян, був укладений американськими урядовими агентствами, але минулого тижня його несподівано замінив високопоставлений чиновник з адміністрації президента Сполучених Штатів. Про це заявив шведський економіст, експерт з Росії і старший науковий співробітник Atlantic Council Андерс Ослунд, який був, власне, одним із консультантів цього кремлівського списку. Про це пише Guardian. За його словами, існував початковий список, який складала команда експертів, але в четвер Ослунду повідомили, що чиновник з адміністрації Трампа доручив замінити його на перелік, укладений на основі рейтингу Forbes найбагатших людей світу та прізвищ із адміністрації президента РФ. І, власне, далі є цитата Ослунда. Це робить все це смішним, у ньому немає критеріїв, це серйозна спроба когось високопоставленого в уряді змусити уряд Сполучених Штатів і Конгрес виглядати смішними. Кінець цитати. Багато вчора говорили з приводу серйозності того списку та серйозності безпосередньо наслідків, які можуть бути після оприлюднення цього списку. І сьогодні доводиться говорити про серйозність сприйняття цього списку, коли, власне, немає такого узгодження серед людей, які його укладали, начебто був один список, пізніше замінили на інший. І вчора жартували про те, що начебто відкрили Forbes і туди внесли безпосередньо всіх, хто був в рейтингу Forbes. Як би ви це прокоментували? Ну, перше, хотів згадати не тільки, як каже, сказав політолог, я ще керую агентством моделювання ситуації, який з 2002 року формально вже працює в сфері політичних консультацій. Так, дякую за уточнення. І, скажімо, політичне експортування, тому дозволю собі не зовсім погодитися з Ослундом. Я знав і читав про ці його, скажімо так, інтерв'ю чи заяву, коментар. По одній простій причині, що насправді треба розуміти мету, для чого цей список складається. Це перше. Він не вказав, насправді, сам Ослунд, чому це, яка була мета, менше з тим говорить про це, що це смішно, що список в такому вигляді появився. І друге, треба було тоді показати той список, який був з самого початку, щоб ми порівняли, ми тоді би з вами визначили, це смішно чи це і не смішно. Стосовно Forbes, я думаю, що мета була найширше представити бізнесменів в Росії. Я більше того, я вважаю, що це, можливо, один із спроб розколоти політичну і фінансову еліту Росії. Бо якщо вони туди вставили людей, які мають статки не менше 1 мільярда доларів, так, їхні статки оцінюються, так чи інакше, ті люди вони мають серйозний вплив в певних секторах або економіки, або фінансів, або суспільного життя. І це стосується, до речі, і чиновників. Тим більше, що цей список, ця доповідь, правильно називається кремлівська доповідь. Так, і там і прикладний список, і що, до речі, закрита частина, де можуть додатися, і ми не знаємо, хто там може додатися. В цій доповіді є ще компанії, які також там не менше 2 мільярдів, вони так оцінюються, і 25% має бути державної власності хоча б. Тобто, я думаю, що це просто сигнал, пас російському естеблішменту. Ви думаєте, що будете робити далі, бо вони автоматично не вступають в дію, але вони показують, що зелене світло включене, і це буде залежати від американців, по відношенню до кого вони можуть вести ті санкції. Ослунд говорить про те, що там були вибрані певні критерії, що ніби це незаконним шляхом нажиті гроші. Я вам скажу так, свого певного досвіду, я думаю, що жоден з тих бізнесменів, які мають статки більше, ніж $1 мільярд, він законним способом не міг нажити в силу того, як робився бізнес, як, до речі, в Україні також. Так і в Росії вони були певні схожі, це часто було достатньо пов'язано навіть з, я би так сказав, з нормами Кримінально-процесуального кодексу Росії, чи в даному випадку говорити про Україну. Тому мета цього списку, як на мене, це сигнал чи пас в Росію,
а ви вже тепер там розбираєтеся, тим більше, що 18 березня вони будуть президентські вибори. Чи хочете ви далі жити з президентом, так, і в будь-який момент по відношенню до вас, до вашої сім'ї навіть цього буде страждати. Ну, я просто хочу, щоб ми зрозуміли, про що може йти мова. От в нього є там вілли, яхти, літаки, так? От вводять конкретно, беруть конкретне прізвище і все це заморозять. І він не зможе поїхати відпочивати до себе на вілли, літати на літаках, і, як правило, зареєстровані на іноземні якісь компанії і так далі, тому подібне. Але навіть цей список, він є вже певною міткою, і ми знаємо, що за один день, так, це небагато, це там менше навіть 0,4%, 1 мільярд 100 мільйонів вже бізнесмени російські втратили, хоча їх загальна сумарна вартість 420 мільярдів доларів. Так, власне, про це я теж хотіла з вами обговорити. Повернемося до цього після того, коли, власне, телефоном поспілкуємося з постійним представником України при Раді Європи. Дмитро Кулеба наживо з нами телефоном зі Страсбурга. Пане Дмитре, вітаємо вас, що ви нас чуєте? Добрий вечір. Доброго вечора. Пане Дмитре, вчора ви у своєму Фейсбук висловлювалися з приводу цієї кремлівської доповіді Сполучених Штатів. Я би хотіла сьогодні, коли вже другий день обговорення, коли з'явилося багато різних заяв із приводу того, чи будуть Сполучені Штати запроваджувати санкції, чи не будуть цього робити. Як би ви оцінили вагомість безпосередньо цієї доповіді? Що може бути цікавого, зокрема, у прихованій частині цієї доповіді? І третій момент, який би хотіла, аби ви, власне, проаналізували, як далі має діяти Україна безпосередньо, українська сторона? Я вважаю, що надзвичайно важливим є наступне. Якщо ми постежимо за риторикою і за дискусією в Європейському Союзі, то ми побачимо, що немає якихось розмов про можливість посилення санкцій, а є навпаки на те, що потрібно шукати позитив, потрібно робити якісь по Росії позитивні кроки і санкції послаблювати. Натомість в Америці навпаки дискусія йде в бік зміцнення санкцій. І це перший дуже важливий момент. Друге, краса цього списку оприлюдненого його в тому, що він може призвести до застосування санкцій, а може не призвести. Це такий гачок, який продемонстрували і яким будуть відповідно керувати ситуацією. Недолік цього списку в тому, що його відкрита частина дійсно викликає низку запитань, але ми не можемо до кінця оцінювати його ефективність через те, що ми не знаємо, що в закритій частині. І гадати про це, просто, мені здається, було б зараз марно. Але сам факт наявності закритої частини говорить про те, що певна інформація є, і це дуже практично орієнтована інформація. А що стосується української позиції, то вона залишається незмінною і у стосунках з нашими європейськими, американськими партнерами і в Раді Європи, де я працюю, що поки Росія не припиняє свою агресію проти України, поки вона не припиняє репресії в Криму, ні про яке пом'якшення санкцій не може йтися. І ми наразі не бачимо жодних підстав для будь-якого пом'якшення. Навпаки, і особливо це стосується безпекової ситуації на Донбасі та репресій в окупованому Криму, ми вважаємо, що є підстави для посилення санкцій. І ми цю лінію будемо і надалі просувати. Пане Дмитре, спасибі вам за коментар і дякую, що ви знайшли можливість до нашого ефіру долучитися. Я нагадаю, що з нами наживо зі Страсбурга був Дмитро Кулеба, постійний представник України при Раді Європи. А у нашій студії гість, політолог Віталій Бала, окрім того, керівник агентства моделювання ситуації. Пане Віталію, власне, ми почули репліку пана Дмитра Кулеба з приводу того, що можуть бути запроваджені санкції, а можуть насправді не бути запроваджені санкції. Але якщо говорити про останню заяву міністра фінансів Сполучених Штатів, то він сказав, що насправді ці санкції будуть запроваджені, і сказав про те, що насправді хоче бути обережним у висловлюваннях, що це може відбутися і впродовж місяця, і впродовж кількох, бо для цього потрібно провести таку реальну роботу. Хоча напередодні в адміністрації президента Трампа говорили про те, що нових санкцій Сполучені Штати не будуть запроваджувати, адже вже ті, які накладені щодо оборонки, зокрема, їх поки що є достатньо.
достатньо. Тут справа у чому? Що, скажімо, різні гілки влади та і різні представники політичного естеблішменту Сполучених Штатів не узгодили між собою позицію? Чи кожен тримає, скажімо, свою лінію для чогось? Ну, перше, безумовно, слід розуміти, що є адміністрація президента, умовно кажучи, і уряд Сполучених Штатів Америки, є Конгрес, який складається з Сената, так, і з Палати представників. До речі, було щорічна доповідь перша Трампа в ніч у Конгресі, і там, між іншим, він назвав і Китай, і Росію головними суперниками Сполучених Штатів Америки. Тому... А давайте зараз про це послухаємо. Ми, до речі, маємо цю цитату. Давайте послухаємо, продовжити свою думку. У той час, як ми відроджуємо силу та впевненість всередині Америки, ми також відновлюємо свою силу та позиції за кордоном. По всьому світу ми стикаємося зі злочинними режимами, терористичними групуваннями, суперниками, такими як Китай і Росія, які кидають виклик нашим інтересам, нашій економіці та нашим цінностям. З цієї причини я звертаюся до Конгресу з проханням повною мірою профінансувати наших шановних військових. Так, прошу, пане Віталію, продовжуйте. Крім цього, там ще ж було сказано про те, що слабкість, вона запрошує до конфлікту, до війни, так, а сила, вона якраз запрошує до миру. Якщо так і перефразувати, там і це не дослівно, тому по великому рахунку ми маємо чітко розуміти, що мають звучати взагалі в зовнішніх відносинах, насправді не все так просто, як здається, не все очевидно, що ми бачимо. І не може бути тільки, скажімо, одна така жорстка лінія поведінка, має ще даватися можливість, я би це назвав, для відступу. І в даному випадку, коли ми говоримо, будуть чи не будуть вони вводити санкції, треба чи не треба щось там знайти, я думаю, що вони прекрасно, їхня фінансова розвідка вже все знає, в кого що де є. І це тільки, ця заява носить такий достатньо, я би сказав, формальний характер, потягнути певною мірою час, знову ж для того, щоб у Росії думали, що їм далі робити. Ще раз хочу підкреслити свою першу думку, яку я сказав. Вони передали пас російському естеблішменту. І в залежності від того, як вони будуть себе поводити, я думаю, будуть прийматися відповідні рішення, і буде певна рефлексія саме з боку Сполучених Штатів Америки, крім того, що, ну, наскільки, знову ж, мені там відомо з певних джерел, навіть якісь певні публічні, з цього приводу моменти, було дуже багато, скажімо так, посланців від найбагатших людей Росії, Сполучені Штати Америки, для того, щоб їх не включили в цей список. І коли експерт говорить, що там був один список, появився іншим, я не виключаю, що ті експерти, які громадські організації, які складали список, можливо, вони виключали певних осіб, і тому було прийнято рішення, що все-таки взяли на себе відповідальність, і чиновники з Мінфіну, так, вони в той чи інший спосіб оприлюднили ті прізвища, які вони вважали за потрібне. Тому, безумовно, насправді це не настільки просте питання, як здається. Більше того, всі заяви чи така реакція швидка в Росії, так, з російської сторони, починаючи там з Путіна, так, який сказав, там, згадав чомусь східну, я би так сказав, східне прислів'я, що караван йде, така собака, хай собі, собака гавкає, караван йде. Ну, якщо йому начебто пожартував і образило, що він не потрапив, йому ніби все рівно. Інші заявили, що вони дуже горді тим, що вони в цьому списку. Це говорить про те, що вони дуже ефективно працюють. Насправді це говорить про те, що їм не все рівно. Бо якби було все рівно, вони б ніяких таких зразу заяв, причому таких ура-патріотичних би не робили. Тому ситуація, насправді, я би так сказав, там, мені видається, достатньо напружена всередині в цьому російському бомонді, якщо можна так його назвати. Але знову ж побачимо на їх дії. Перше, вони там щось вже були певні заяви, що вони зроблять дзеркальну відповідь. Тож хотіло би подивитися, чи буде, ну скажімо, я не знаю, там капітолійський список, умовно кажучи, чи там білодімський список, але вони про це заявили, що буде якась зеркальна відповідь. Почекаємо знову ж на реакцію Росії, тоді буде розуміти, як буде розвиватися ситуація в цьому напрямку. Будуть чи не будуть введені санкції персонально до конкретних осіб. Ну, власне, про дзеркальну відповідь я дякую, що ви сказали. Трішки доповню, що, власне, у відповідь на так звану кремлівську доповідь Сполучених Штатів в Раді Федерації Росії взялися за підготовку законопроекту, який буде визначати поняття втручання в суверенітет країни. І, власне,
Про це повідомляє РБК з посиланням на співавтора документу Людмилу Бокову. І за її словами, проект закону розробляє Тимчасова комісія Ради Федерації щодо запобігання втручання у внутрішні справи Росії. І далі цитата: «Існує безліч фактів втручання іноземних держав у внутрішні справи нашої країни. Висуваючи законодавчі ініціативи, ми виходимо з позиції дзеркальності заходів, які спрямовані на протидію зовнішньому втручанню». І, власне, вона зазначила, що одним з таких заходів стане закріплення в законі понять суверенітет і втручання в суверенітет країни. І вже з цього приводу деякі експерти висловилися, що, можливо, це відповідь на цю кремлівську доповідь Сполучених Штатів, або, можливо, це відповідь на історію з зимовою Олімпіадою. Та? Ну, тобто, тут можна гадати, думати і так далі. Ви знаєте, я сумніваюся, що відповідь може бути зеркальною в силу, скажімо, рівня, ну, скажімо так, фінансових потужностей Сполучених Штатів і Росії. Це насправді смішно порівнювати з точки зору фінансової, не говорячи там про економіку і про можливості і так далі і тому подібне. Тому знову подивимося, бо ми маємо, напевне, розуміти, що там же в тій доповіді є три таких групи. Це чиновники, політики і бізнесмени. То я думаю, що, що максимум можуть зробити приємне чи там обмежити в тій чи іншій мірі, скажімо, можливості, це в першу чергу тільки чиновники або політики, у мене із Сполучених Штатів Америки, в контексті того, що вони не зможуть, умовно кажучи, приїхати в Росію. Так? Інші, якісь мені важко уявити, які ще там, не покупатися в Байкалі, так? Я не знаю. Все інше мені важко уявити, що вони можуть такого зробити, щоб була ця зеркальна відповідь, якщо захочуть американці ввести персональні санкції, починаючи там замороження рахунків. Причому я думаю, що і в офшорах вони здатні будуть це зробити. Так, і в такий спосіб позбавити там ресурсів фінансових тих людей, які є в цьому списку. І ви сказали про те, що це такий пас Сполучених Штатів Америки. Це на мою думку. Це не факт, що це так. Звичайно, що ми тут говоримо про наші думки. Та ви, як авторитетний експерт, ви можете допускати собі певні думки, бо інакше мені аналізуючи... пояснити, чому 96 бізнесменів і такий дуже широкий список імен, і нема зразу санкцій. Це тільки так можна пояснити, що, хлопці, вибирайте, якою дорогою ви підете. Власне, про яку дорогу? Тобто далі наступний крок має зробити Росія. Чи йдеться безпосередньо про вибори і втручання у вибори? Бо, скажімо, це такий запобіжний захід, аби Росія подумала, чи у листопаді 2018 року на виборах до Конгресу Сполучених Штатів знову ж таки діяти так, як поки що слідство цього ще не довело, але для цього є певні факти, думати, що Росія втручалася у вибори президента. Зокрема, і очільник ЦРУ заявив про те, що під час виборів в листопаді до Конгресу очікують російського втручання. Це з цим може бути пов'язано? Чи, скажімо, ми можемо собі думати з приводу кроків щодо, скажімо, російської агресії в Україні? Або, можливо, інші речі? Я думаю, що це насправді комплекс проблем. Ми мусимо не забувати ще й питання Близького Сходу, питання Ірану, де Росія також намагається так чи інакше втручатися. Більш того, я вважаю, що Росія там останні 2-3 роки веде, я б так і назвав цю доктрину таких регіональних військових конфліктів. Так як нема потуг, як було в свій час Радянського Союзу, вони намагаються створювати військові конфлікти в різних регіонах, де в них це може вдастися. От та ж війна в Україні, наприклад, так? Потім Сирія, потім ще до того Азербайджан, Вірменія між собою, для того, щоб сідати за стіл перемовин з головними геополітичними гравцями світу і вести певні торги для того, щоб, умовно кажучи, я би так це сказав, в них, як мені видається, перша, одна головна проблема – це війна за виживання Росії у тій, скажімо, структурі, чи системі, в якій зараз Росія перебуває. Росія – це остання фактично імперія в світі залишилася, якщо так розібратися. І щоб вона не розпалася, треба мати зовнішнього ворога, воювати. От вони зараз воюють за своє виживання, скажімо, в тій територіальній цінності, які зараз є. Це перший момент. Другий, є певна фантомна, я би сказав, така політична чи геополітична біль. Те, що колись Радянський Союз мав і Варшавські договірі там сферу інтересів, я думаю, що вони трохи це зменшили, і зараз по великому рахунку вони хочуть мати якусь свою виключну сферу інтересів і повернутися, скажімо, назад в майбутнє. Це так умовний біполярний світ, як був колись з Радянського Союзу, коли були Сполучені Штати Америки і СССР, і вони дві ці потуги вирішували, чому на Трампа були такі сподівання. Я кажу, відгурковували шампанське, коли він приміг, вони думали, що не з Трампом зможуть це вирішити, а до того вони намагалися і зараз продовжують розколоти Європу і посварити
перетворити Європу в Сполучені Штати, бо в ті часи холодної війни Європа вона була молодшим партнером, і в неї не було права, умовно кажучи, там вето чи голосу, коли СССР і Сполучені Штати домовлялися між собою, хто куди може влазити, хто куди не може. Так от, для цього навіть в свій час була така цікава заява дуже відомого дипломата і політичного діяча Америки Генрі Кіссінджера, так, який був там, супер спеціалістом в 70-х роках, який фактично відновив стосунки між Китаєм і Сполученими Штатами в свій час, який якраз говорив про цю сферу інтересів. Просто мало хто знає, що він до того декілька років був, скажімо так, йому надали таке почесне звання професор дипломатичної академії Російської Федерації. І він є, в принципі, політиком того біполярного світу. Всі ці намагання, з моєї точки зору, якщо так проаналізувати, все, в принципі, до цього і рухається. І в цій ситуації, скажімо, американці це зрозуміли. Вони зрозуміли цю загрозу, і ті методами і засобами, якою Росія почала робити, вона фактично підірвала колективну безпеку світу, систему безпеки світу. І це загрожує і Сполученим Штатам Америки. І то, що ми наводили цитату Трампа, якраз про це говорить, що вони загрожують інтересам. І питання війни в Україні, так, питання, умовно кажучи, фінансування терористичних організацій, про що дає певні звинувачення там до Росії, і багато інших питань, вони є загрозою інтересів. Ясно, що кожна країна, в даному випадку Сполучені Штати Америки, вибирають той інструментарій, за допомогою якого вони можуть захистити свої інтереси. Тому цей список, мені здається, це є відповідь на комплекс тих, умовно кажучи, загроз, включаючи і те, що є підозра. Ну, наскільки мені знову ж відомо, там, в принципі, питання вирішено, що було втручання як мінімум через соціальні мережі, навіть свій час, як Google і Facebook, вони ж надали відомості, і про це навіть говорив засновник Фейсбуку Цукерберг. Тому мало, знову ж, хто не звернув увагу, буквально там вчора чи позавчора, якщо не помиляюся, друга особа ФБР подала відставку, який був якраз задіяний в контекст цієї справи дуже серйозної. Так що там все не так просто, як здається, знову ж. Коли ми дивимося із Києва на Вашингтон, там є свої дуже серйозні підводні камні, які в той чи іншій мірі на сьогоднішній день мають достатньо серйозний запобіжник. Це те, що коли республіканці, демократи, вони єдині в тому, що Росія є загрозою для Сполучених Штатів Америки. І це є великий плюс для нас, України. Тобто, в даному випадку, інтереси Сполучені Штати Америки співпадають на цьому етапі з інтересами України. Тому що я хочу, щоб ми були реалістами. Питання не в тому, що Сполучені Штати дуже дбають про Україну. І там будуть все робити для того, щоб там в Україні було все добре і вирішували питання з Росією, там принудити її, умовно кажучи, до миру. Питання в тому, що вони зараз захищають свої інтереси, розуміючи загрозу Росії. І це, до речі, записано в новій доктрині безпековій, яка зовсім недавно була проголошена тим же ж Дональдом Трампом. Там було це все, в принципі, вказано. Вони перейшли від того, що головна загроза була колись тероризм, якраз до зовсім іншого. І там також говориться про ці моменти. Тому в даному випадку треба бути реалістами і розуміти, що питання наших же ж проблем залежить від нас в першу чергу. Ну, і, власне, повертаємося до наших проблем. Вже від Сполучених Штатів повернемося до України, до війни на Українському Сході. І, знову ж таки, не доводиться говорити про режим припинення вогню, так званий режим тиші. Давайте безпосередньо послухаємо речника Міністерства оборони з питання АТО, полковника Дмитра Гуцуляка, яка у нього є інформація, і продовжимо. У результаті мінометних обстрілів двоє захисників України зазнали поранень. Наших військовослужбовців оперативно доставили до військових медичних закладів, де їм надається необхідна медична допомога. Наші військові медики оцінюють стан їхнього здоров'я як задовільний. Прикро, але серед наших захисників знову є втрати. Близько 13:30 вчора внаслідок обстрілу зі стрілецької зброї в районі Водяного загинув один український військовий 1995 року народження. Я би хотіла звернути увагу на те, що вже тривалий час, якщо зведення АТО, скажімо, читати, і зрештою, як ми, журналісти, говоримо, загинув один військовий, загинуло двоє, навіть не називаючи прізвищ, не називаючи звань, то знову ж таки йдеться про хлопця 95-го року народження. І йде все до того, що ми настільки вже, і тут в Києві, вже безпосередньо звикли до війни на Українському Сході, і що... Крім того, ще додати, що зрештою наші західні партнери, вони від цього вже втомилися, вони вже зрештою і теж звикли до цього. І, можливо, навіть з'являються більш важливіші питання, ніж, скажімо, конфлікт на українському Донбасі. Навіть якщо подивитися за результатами сесії ПАРЄ,
то після власне голосування у ПАРЄ теж багато говорили про те, що насправді не таке вже гостре українське питання для наших західних партнерів. І знову ж таки говоримо про те, що все йде до того, до замороження конфлікту і перетворення України на таке Придністров'я 2, умовно кажучи. Ну, перше, стосовно загиблих і поранених. Для мене це, насправді дуже, я би так сказав, і сумне водночас, і неприємна констатація факту, що ті люди, які відповідають, в даному випадку ми говоримо про Міністерство оборони, що це ж вони не оприлюднюють, так, і вони не говорять імена, там прізвища. В соціальних мережах, насправді, їх називають це хлопців, там чиїсь знайомі, всі це знають, але це мається робити, безумовно, на рівні Міністерства оборони. Більше того, коли звільнюють військовополонених, наші всі керівники держави навіть особисто телефонують, вітають. Я думаю, що їм треба телефонувати і висловлювати співчуття родинам тих загиблих. Так? І, безумовно, там не має стояти питання, там має бути якась компенсація, немає, це має все автоматично вирішуватися. Більше того, я вважаю, що тут достатньо, з моєї точки зору, не зовсім правильна політика ведеться по відношенню до цього, бо по великому рахунку саме інформаційна складова, вона демотивує. І то, про що ви кажете, що ми ніби вже звикли, це за рахунок якраз інформаційної демотиваційної політики. Коли в нас насправді війну не називають війною, так? У нас якесь АТО відбувається, коли в нас, умовно кажучи, ніби таке мирне життя. Я більше того скажу. Я вважаю, що головна проблема українського законодавства, яке зараз приймається, це те, що воно приймається по правилам, я би сказав, лекалам, мирного часу. Ви думаєте, чому в нас, на мою думку, не працює, все не спрацьовує і кажуть, щось не так не виходить? Бо ми живемо зовсім в іншій реальній ситуації. У нас зовсім інша система координат, а вони живуть в системі координат мирного часу. І, до речі, навіть Кримінально-процесуальний кодекс, який зараз є, він мирного часу. Чому не можна там, умовно кажучи, навіть терористам каже, я не буду відповідати на питання, ніхто не може сказати, хто його наняв, чому він це зробив та тому подібне. Тобто, скажімо так, не тільки політика, а от загальний спосіб життя, в тому числі і наших високопосадовців, якщо ми бачимо на Верховну Раду, як вони собі дозволяють канікули та далі тому подібне, вони не дають візуального і артикулятивного, вони не показують громадянам, що у нас насправді йде війна, а без цього ми в війні ніколи не переможемо. Тому вона і затягується. Ви що думаєте, наші західні партнери цього не бачать, не розуміють? Оцю таку гібридність. Коли я чую від політиків, які розказують, що проти нас ведеться гібридна війна, тому ми приймаємо гібридний закон, я говорю зразу про закон стосовно там тих територій, типу реінтеграція, як вона називається. Насправді, щоб реінтегрувати, спочатку треба провести деокупацію. Деокупація проводиться в силовий спосіб, або добровільно хтось виводить свої війська. Якщо там більше 35 тисяч людей, які не є чисто російськими кадровими військовослужбовцями, ці два корпуси, я задаю одне просте питання, на яке ніхто не відповідає. Що ви з ними зробите? Куди вони? Вони що, на Марс полетять? Де вони всі ці дінуться? Поки не буде тобто системність в підході до тих чи інших речей, вона насправді, на мою думку, зараз в нас відсутня. І в цій ситуації політики західні, вони ж це все бачать. І я хочу ще раз підкреслити, що я говорив. Це наша проблема, як ми вирішимо війну з Росією. Якщо говорити про, знову ж, загиблих чи поранених, я особисто вважаю, що була допущена достатньо серйозна помилка під час того, як укладалися мінські домовленості. Можливо, потім, коли були зустрічі в нормандському форматі, в першу чергу, безумовно, нормандський формат, що з української сторони не було сказано, що якщо не буде виконуватися перший пункт, а це припинення вогню, а тим більше будуть гинути українські громадяни, військовослужбовці, то Україна оставляє за собою справу там не виконувати чи такі-то пункти. От нас, пам'ятаєте, свій час дуже сильно у нас був тиск Заходу, щоб ми прийняли зміни до Конституції, навіть загинуло 4 національних гвардійця 31 серпня. Це ж тому, що тиснули, щоб ми вели саме виконуючи мінські домовленості. Але в той же час війна ж, умовно кажучи, не зупинилася. Ми живемо в час, який дуже влучно колись охарактеризував колишній прем'єр-міністр Франції П'єр Месмер. Він говорив, що коли була холодна війна, то світ жив ні війни, ні миру. А як війна закінчилась холодною, почалися регіональні всі ці військові конфлікти, він тоді це назвав як війна і мир водночас. От зараз Україна живе по відношенню з Росією війна і мир водночас. Так от, коли ніби проти нас ведеться так звана гібридна війна, хоча насправді всі війни були гібридні.
Не гібридною можна назвати тільки війну, коли відкрито казали, я йду на тебе нападати. Так? А коли починалася війна, там без попередження, як, до речі, фашисти, так? Там, ну, гітлерівська Німеччина там свій час там зробила з тими ж поляками, чехами, потім напала на Радянський Союз, це ж не було так, от ми вам об'являємо і таке тому подібне. Тому не треба гібридно відповідати. Якщо ми йдемо до лікаря і нам не дадуть правильну діагностику і не назвуть причини, чому в нас є такі проблеми, ми їх ніколи не вилікуємо. І цей закон, який я трохи задав, він, на мою думку, якраз і намагається хоч частково вийти, як його називаю, з того хибного за понятійним змістом ряду понять, які от нас зараз в Україні бувають, які демотивують людей, і дійсно ми вже вухом, ну, навіть не звертаємо увагу, коли читають просто, а це трагедія конкретної сім'ї, близьких, друзів, там, населеного конкретного пункту. І тому мені здається, що саме, коли я чую відповідь, що ми цінуємо життя в першу чергу, так от, я думаю, треба повернутися до цього питання і поставити це питання перед нашими західними партнерами стосовно загибелі наших громадян. Я думаю, що якби хоч один американський військовослужбовець загинув, напевне, американці вже би послали туди як мінімум безпілотники, так, щоб вони там все розбомбили, звідки стріляли. Як свій час це зробили ізраїльтяни, про це також мало хто говорив, це було, напевне, десь півроку назад, можливо, навіть більше, коли Ізраїль вперше вступив в конфлікт з ісламською державою, коли їхній патруль обстріляли зі сторони, там, ліві, якщо не помиляюся, вони довго не думали, не послали своїх бомбардувальщиків, там винищують, вони просто там все стерли, весь лагерь з лиця землі, і міністр оборони Ізраїлю заявив: так, ми поважаємо, ми за мир, ми поважаємо всіх наших партнерів, але якщо буде стрільба і загине хоч один наш військовослужбовець, ми не будемо не питати, в кого дозвілу, як нам відповісти, що було таке відношення до наших військовослужбовців. Я думаю, що тут ми трохи серйозно програємо. Я думаю, це питання треба ставити. І тільки тоді, то, що говорив Трамп, що сила, вона спонукає до миру, от ми знайдемо той мир, який потрібен Україні. Коли ми станемо сильними не тільки військово, що обов'язково треба робити, і там економічно, а безумовно відстоюючи свої позиції і чітко артикулювавши свої інтереси і ті червоні лінії, за які Україна не буде йти. Так, ми в свій час, напевне, не встигли це зробити, бо це було достатньо проблематично, але я думаю, зараз треба, виходячи з того, що ситуація, ну, геополітично більш-менш, скажімо так, сприяє Україні, треба виставляти певні моменти. Я більше того скажу, я не був ніколи прихильником мінських домовленостей, але вони зіграли свою позитивну роль. Я пояснюю вже який рік, що мінські домовленості не приведуть Україну до миру, тим більше до питання там повернення Криму. Тобто треба переходити на інший рівень, який змусить Росію сісти за стіл перемовин, щоб ми мусимо підписати мирну угоду. Росія не хоче визнавати себе стороною конфлікту, при тому, що вона окупувала, потім анексувала Крим. А інший рівень – це який рівень? Інший рівень – це треба інший порядок денний. Не можна говорити про якийсь формат, коли вже декілька років про це говорять, нам треба який інший формат. Нам не формат потрібен, нам потрібен інший порядок денний у світі. І в цьому порядку денному, на мою думку, має бути те, що Росія загроза не тільки Україні, а всім. Ну, певною мірою американці вже це зрозуміли, але це прийшло з часом. Це потрібно було робити раніше, для того, щоб потім той вже зібрався формат, чи це буде 10 країн, чи 5, чи 20, це не має ніякого значення. Але ці країни за допомогою свого інструментарію мають заставити агресора, в даному випадку Росію, щоб вона пішла з Криму, пішла з Донбасу, сіла, підписала угоду і сказала, що вона визнає Україну от в тих кордонах, і тому все закінчилося. Якщо ми цей порядок денний не поставимо у світовій політиці, ми ніколи до цього не прийдемо. Ну, це аксіома, це апріорі зрозуміло. А тільки під цей порядок денний потім буде формуватися той формат, який буде здатний цей порядок денний вирішити. Питання Мінську, воно зіграло свою позитивну роль, воно все рівно не приведе до миру, вони хочуть зробити мир. Як це, до речі, намагалися в Сирії, коли не вирішується безпекова частина, скажімо так, війни, не можна займатися ніяким політичним регулюванням. Це смішно і сумно водночас. Тому от в цій ситуації, на жаль, ми маємо чітко розуміти, що перший крок до цього нового порядку денного чи там до миру в Україні ми маємо робити сильну Україну, успішну сильну Україну всередині.
Ну і власне з приводу сильної України це інформація дня сьогоднішнього і дня вчорашнього певної кількості людей, які згуртувалися знову ж таки для того, аби навести порядок, зокрема на вулицях української столиці, ну і знову ж таки відповідно зробити Україну сильнішою. І, власне, я розповім, про що я зараз кажу, що націоналісти із партії «Національний корпус», вони представили власну громадську організацію «Національні дружини», яка обіцяє, власне, про те, що вони наведуть порядок в Україні. І, власне, з'явилося відео, от ми можемо бачити безпосередньо, як відбувалася презентація цієї організації, як кілька сотень учасників пройшлися маршем у центрі столиці, і на це вже активно реагує, зокрема, і Фейсбук, і інші соціальні мережі. Обговорює цей відеоролик, на ньому безпосередньо сотні молодих людей, вони в однаковій формі і балаклавах марширують центром Києва. В них немає державних прапорів і немає символіки, окрім безпосередньо тієї, яка визначає, що вони ці національні дружинники. І вони обіцяють патрулювати українські міста і, знову ж таки, допомагати поліції наводити лад в українських містах. І безпосередньо користувачі соціальних мереж вже говорять про те, що це легалізація тітушок, я зацитувала щойно, або, знову ж таки, цитую, це розвлечення міністра внутрішніх діл Авакова і так далі, і так далі. Тобто, з одного боку, начебто нічого особливого не відбулося, тобто є певна кількість людей, досить велика кількість людей, більше 1000, як вони кажуть, вже безпосередньо в цій організації, які хочуть навести лад. Але з іншого боку, у багатьох це виникає, скажімо, занепокоєння, в який спосіб це буде відбуватися, наскільки, скажімо, законно це буде відбуватися, і насправді, наскільки вони підконтрольні міністру Арсену Авакову. Ви бачите в цьому безпосередньо якусь небезпеку, яка вже викличе безпосередньо навіть хаос, а не стільки порядок в законний спосіб? Ну, перше, якщо я не помиляюся, коли були події на Майдані, які потім назвали Революцією Гідності, в самому Києві були сотні тисяч зареєстрованих зброї. Це має на увазі мисливські і інші. Так? Я хочу, щоб ці хлопці, які там їх 1000, це також знали. Бо на любу дію, яка так чи інакше може викликати непорозуміння, може зібратися 10 тисяч інших хлопців, які не поділяють їхні думки, так, і може бути реальний серйозний конфлікт, якщо вони перейдуть певну межу, яку можуть перейти. Це перший момент, що насправді є дуже серйозно. Другий, право на силу насправді має мати тільки держава. Для того, щоб ми вернулися в правове поле, використовувати. Тоді просте запитання, а де результати тої супернахвалюваної реформи поліції, так? Якщо потрібно наводити порядок. Третій момент, якщо вони хочуть порядок, наводити, будь ласка, хай їдуть прифронтові міста, селища, містечка, де насправді дуже велика проблема, наводять там порядок. А якщо вони далі хочуть, вони такі молодці, будь ласка, йдіть на фронт, воюйте і наводьте там порядок. Це от моя така насправді думка з приводу всіх цих подій. Я чув прес-конференцію сьогодні, яка там відбувалася, в мене викликала двоякі відчуття. З одної сторони, це дуже добре, що є люди, які хочуть наводити порядок, так, в Києві. Я думаю, що це робити набагато простіше, як це робиться у всіх країнах. Знову ж я згадував Ізраїль, можемо згадати Францію. Ми в стані війни з Росією, яка не об'явлена. Так, в нас були в центрі Києва там терористичні акти, вибухи, в одному я там був, так, важко поранений, фактично ледве там вижив, якщо вже так вертатися. Я тоді казав одному міністру, що він передав міністру внутрішніх справ, одному там наближеному до нього, кажу, я не розумію, чому до того, тим більше зараз, коли там потім була вбита Окуєва, так, кажу, чому ви не виводите Національну гвардію на вулиці міст не тільки Києва, хоча б обласних, а прифронтових в першу чергу. Вони супер мають красиву форму, екіпіровку. Ви маєте, держава, показати громадянам України, що ви їх захистите, що ви здатні їх захистити. У Франції майже 2 роки був надзвичайний стан після тих туристичних подій. Вони там декілька місяців тому назад тільки там його, коли в аеропортах з автоматами, хочу сказати, в бронежилетах, в метро були саме нацгвардійці, не просто поліція, вони тоді на 10 днів ніби посилені були заходи. І якби були виведені оці нацгвардійці, які б ходили, і які б стояли там коло супермаркетів, торгових центрів в великих містах, в обласних містах, я їм пояснював, кажу, навіть з точки зору буденної криміногенної ситуації, вона би зменшилася.
Якщо б такі патрулі ходили по Києву, по Харкову, по Дніпру, ну як мінімум в обласних, так, от містах, вона б просто зває. І тоді не треба було б нікого, щоб хтось об'являв, що він створює якісь національні держави. Любий вакуум, скажімо так, забезпечення конкретно якихось дій, в даному випадку говоримо про правопорядок, він рано чи пізно буде заповнюватися. Чи ці хлопці, ті, які мають його заповнити, я не можу зараз сказати. Я сказав свою думку, що б вони мали зробити, якщо хочуть наводити порядок. Можливо, вони і зіграють позитивну роль. Час тільки покаже, він тільки час може нас судити. Але знову ж, якщо влада не приймає міри, які, на мою думку, мали б у нас бути, так, можливо, без спочатку декілька політичних сил, опонентів влади би казали, що вони будують поліцейську державу. Але я думаю, що згодом всі би привикли, і нам би всім би було спокійніше, коли ми бачили, що це відбувається. Бо це насправді, ну, ще раз вертаючись до того, що ви сказали, коли ми привикли, що когось збивають, коли йде демотивація, і ці би нацгвардійці, які би були в тій хорошій формі, вони якраз би і мотивували тих людей наших, що в нас є війна. Я хочу сказати, що теракти, диверсії, якщо Росія захоче, вона буде робити, де вона захоче. Так, спасибі вам, пане Віталію. Побачимо, зрештою, яку свою роль зіграють ці дружинники. Віталій Бала, політолог і керівник агентства моделювання ситуації, був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були теж з нами під час цієї розмови. Залишайтеся з АТР.